В старому дворику лоза, тут не вживають і не курять. В старому дворику душа живе під іменем Проскурів. Невелику кав'ярню музею у старому дворику в середмісті створювали майже рік. За словами краєзнавця та співвласника закладу Ігоря Байдака, місце вибрали не випадково. Це житловий єврейський будинок початку ХХ століття. В інтер'єри намагалися відтворити часи старого Проскурова. Як ви бачите, за моєю спиною оригінальна автентична цегла, зверху оригінальна ліпнина. Все, що можна, можна збережено. В каміні ви бачите цеглини з Проскурівського старовинного будинку. Перед вами сидить дівчинка з старої ретрофотографії Проскурівської, наша якась прабабуся проскурівчанка. Тому, бачите, я так вважаю, напевно, це чи не один з перших кроків рекарнації старого Проскурова. Я хочу, щоб з цього відродження нашого міста пішло вже більш широкими кроками. Нищити досить. Ідея створити саме кав'ярню музей виникла тому, що чисельна особиста колекція фігурок слонів потребувала місця для розміщення, каже Ігор Байдак. Ми гляділи це місце і дякувати Богу, що якраз в історичному центрі, якого в Хмельницькому залишилось так трошки, це таки ми знайшли можливість. Ідея така – подарувати людям радість від наших душ і від душ цих слоників, тому що слоники самі по собі, ви знаєте, крім того, що вони в п'ятірку самих розумних тварин відносяться, вони ще живуть за такими законами, вони своїх не кидають. Пораненого слоника, любого, два самих сильних самця підпирають боками і виносять безпечне місце. Дітей-сиріт на мусорки не викидають, як деякі горе-мами. В кожному стаді є мама-вихователька, яка бере на себе виховання того слоника. До створення кав'ярні музею долучилися рідні, друзі та колеги, каже Ігор Байдак. У планах облаштувати двір навколо. Ми намалюємо з часом з вулиці Проскурівського підпілля слонячі лапки намалюємо, і нібито вже є дозвіл, там поставимо банер. Наша задача на майбутнє, на весну, відтворити палісадники, альпійські гірки, все це зробити його єдиним Проскурівським двориком початку ХХ століття. Я думаю, і сюди будуть приходити жителі Проскурова для того, щоб зустрітися з минулим нашого міста, яке заслуговує на повагу і відтворення в сучасному світі. До Дня міста у кав'ярні музеї планують розмістити 1000 фігурок слоників з приватної колекції Ігоря Байдака. Зустрічатиме гостей керамічний слон з В'єтнаму. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.